Всім привіт, з вами сьогодні два городки. І сьогодні в нас така досить незвична прогулянка. Адже вперше за довгий час ми вирушаємо на нову локацію. Ну як нова локація, нова точка. Мається на увазі, що ми вирушаємо на гору Усоні, де стоїть меморіал українським січовим стрільцям, які обороняли цю гору під час Першої світової війни. Відповідно, як то кажуть, ми починаємо новий плейлист, новий розділ мандрівки місцями великих боїв. Не знаю, що куди вийде відвідати, а починається з Усоні. От ззаді мене пам'яток, який стоїть на місці цих боїв. Тут таке воно все досить мальовниче, досить гарна гірка. До речі, це на Тернопілі. Це одна з тих самих мандрівок, де й Бережани. Дивіться на нашому каналі. А зараз будемо відправлятися. Путно трошечки історії про цей бій. Нагадую, що ви на каналі Два Городки. Прошу підтримати нас підпискою, коментом або лайком. Зараз відправляємося. Про гору Усоні знають насамперед те, що вона стала місцем найкривавіших боїв легіону українських січових стрільців. 2 вересня 1916 року тут відбулася найкривавіша битва цього легіону в складі австро-угорських коаліційних військ з російською армією. Перемога була здобутою ціною втрати більше половини особового складу легіону. 81 вояк був вбитий, 293 поранені, 285 потрапило в полон. Найбільше втрат було серед старшинського складу. Ще 1927 року за ініціативою Тернопільського, Вівоцького та Бережанського повітового осередків Товариства охорони воєнних могил на пам'ять про героїзм українського стрілецтва на Усоні насипали меморіальний курган, який відразу став місцем паломництва українців. Це викликало різкий спротив польської влади. Польська поліція забороняла проведення мітингів на Усоні. Через рік польський уряд видав постанову, згідно з якою всі захоронення вояків на Усоні переносять на один цвинтар у селі Підвисоке. Усоня стає відома як розрита могила, її розкопували декілька разів, неодноразово нищив і хрест на ній. Українці протестували проти такої наруги в польському сеймі, зверталися з позовами за оскверненням могил до суду, врешті відновлювали могили, встановлювали хрести. Та все повторилося раз за разом. Після проголошення Львова в червні 41-го року акту відновлення української держави на Усоні прийшов багатотисячний мітинг, на який прибули українці з усіх куточків Галичини. Німецька влада і тут повела себе так, як завжди, і заборонила мітинг. Радянський режим також жорстко боровся за викорінення пам'яті українців, будь-яких згадок про героїчне минуле українського народу, його прагнення до незалежності. В 1970-х роках поховання на Усоні ледве вдалося зберегти від того, щоб їх розграли на сільськогосподарські угіддя. Ще за існування комуністичної влади, у липні 89-го року на Усоні відбувся великий багатотисячний мітинг реквієм, на якому майорили синьо-жовті прапори. Нині на вершині гори Усоня височить хрест скорботи і слави, встановлений у 1994 році, як дана світу пам'яті українських січових стрільців. На мраморових сплитах викарбовані імена полеглих тут героїв. Поруч з хрестом збудована капличка для відправ і молитви. У 2007 році біля підніжжя хреста скорботи і слави було встановлено дежурний прапор 2008-го стенд пам'яті. Усоня вилучала символ ідеї боротьби за волю України, доказ незламності духу та звитяжності українського січового стрілецтва. Це треба було показати, напевно, на початку маршруту, як завжди, що маємо, то маємо. От так, встановити такий стенд, такий початок маршруту. Ось така якась вона історія гори Усоня, та боївки тут відбувалися. Надіюсь, воно вам сподобалося, і такі відео будуть вам цікаві. І надіюсь, часом нам вийде відвідати місця не тільки боїв січових стрільців, а й козацькі. І тому подібне. Не знаю, як у нас мілітарна історія складеться, подивимося, як воно буде. Нагадую, що ви на каналі Два Городки. Дякую, що додивились. Попрошу нас підписатися, прокоментувати, порадити другу, порадити місце, де можна щось відвідати цікаве. І вам цікаво, і нам цікаво. До зустрічі, друзі. Всім щасливо і пока.